Наступний брифінг, будь ласка. До вашої уваги Ігор Гузь, Михайло Бондар та Павло Кишкар, і вони представлять своїх гостей. Будь ласка. Доброго дня, шановні друзі. Дійсно, ми сьогодні троє народних депутатів, плюс колеги, шахтарі, керівники профспілок з Нововолинська, з мого виборчого округу номер 19. Хотіли би сказати свою позицію стосовно поточної ситуації в вугільній галузі, підготовки до прийняття бюджету 2016 року і всі нагальні питання. Дуже коротко. Отже, я минулого тижня був проведений прес-брифінг на шахті номер 10 Нововолинська за участю представників центральних ЗМІ і місцевих стосовно фінансування цієї шахти. Ми знаємо про те, що Міністерство вугільної промисловості і енергетики задекларувало 383 мільйони гривень, які вважає, що цього буде достатньо на 2016 рік, і вимагає, ну якби просить в уряду ці гроші прописати в пропозиціях до бюджету 2016 року. Власне, в принципі, це вже добре, що є така позиція, але, очевидно, цих грошей занадто мало. Я хочу сказати, що шахта номер 10, якщо такими темпами, як от 200 мільйонів в цьому році, які ще, на жаль, не використані, 383, якщо вони будуть наступному, вона ще буде будуватися декілька років. Все-таки треба, мені здається, прийняти принципове рішення на центральному, на державному рівні, що цю шахту треба добудувати, не розтягуючи, бо вона вже будується 26 років, а одним, можна так сказати, заходом. Так, це великі гроші сьогодні для бюджету, але іншого варіанту немає. Тому що майбутнє нововолинських шахтарів, нашої волинської вугільної галузі, це виключно 10-та шахта, яка має перспективу діяти і працювати. Якщо буде працювати два вибої, безпосередньо більше, ніж 30 років. Тому прохання до всіх причетних, до міністра, до моїх колег-депутатів. Власне, шахтарів нема що переконувати, вони конкретно стоять, зокрема, на цьому, але в них є інші пропозиції достатньо жорсткі. Об'єднатися і зробити все можливе, щоб у бюджеті 2016 року була конкретна рядочок фінансування 10-ї шахти. Дякую. Це була думка Ігоря Гузя, будь ласка. Доброго дня. Бондар Михайло, Народний фронт. Голова підкомітету вугільного. Якраз з моєї ініціативи направлені прем'єр-міністру пропозиції по держбюджету 2016 року якраз для підтримки вугільної галузі. І багато є якраз і де є фінансування 10-ї волинської шахти. Це є і реструктуризація вугільної галузі, це і гірничо-рятувальні заходи, і державна підтримка вуглевидобувних підприємств на часткове покриття витрат і собівартості готової продукції. Тиждень назад було виїзне засідання бюджетного комітету у Львові. Піднімалося питання якраз Львівсько-Волинського вугільного басейну, тому що в зв'язку з окупацією Криму і Донбасу погляд зараз лежить на наші басейни, на Львівсько-Волинський вугільний басейн. І була представлена там концепція підтримки цієї галузі якраз в тих регіонах. І було запропоновано керівниками програму, де вони показували, що з фінансуванням ще 2016 року вони в подальшому готові вийти на беззбитковість. Тому з моєї сторони запити, звернення направляються уряду. У нас зареєстровані якраз закони 1634, це по пільгах шахтарям. Це якраз до два закони є 3301 і 3482, це по фінансуванню якраз ще 2015 року по держпідтримці вугільної галузі, тому що ще остається 3 місяці, і нам треба його як-то гідно закінчити, щоб шахтарі не голодували, їхні сім'ї, щоб не голодували і щоб не виходили на страйки. Тому також буду закликати разом з колегами-депутатами уряд внести пропозицію в держбюджет для підтримки вугільної галузі, для шахтарів, для наших, для всіх. Дякую. Павло Кишкар, позафракційний.
Я, власне, хотів виступити не як народний депутат, а як керівник першої патріотичної профспілки. У нас є декілька конкретних питань до пана міністра Демчишина. І, зокрема, те, що ми просили майже рік назад, прописати чіткий план нашої енергоефективності, чи енергобалансу, чи енергозахисту з урахуванням усіх тих викликів, які є, і, звичайно, окремим розділом цього плану діяльності міністерства мало б бути розвиток і збереження вугільної галузі. На сьогодні ми отримуємо чіткі і зрозумілі нам сигнали, зокрема, призначення пана Дубовика Олександра Івановича, колишнього довіреної особи пана Януковича на виборах у 2010 році, керівником, виконуючим обов'язки генерального директора державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська». Другим цікавим документом, наказом міністерства, і інформую всю громадськість України, що шахта ДП «Краснолиманська» буде продана. І вона сьогодні передається за актом приймання передачі до фонду державного майна. Тому всі бажаючі придбати шахту «Краснолиманська», готуйте, будь ласка, свої звернення на отримання відповідної документації в міністерстві і приходьте на конкурс, що, правда, ще не зрозуміло, коли він буде проводитись. Тому перша патріотична профспілка наполягає на тому, щоб план збереження вугільної галузі у розрізі всієї енергобезпеки держави був сформований і публічно оголошений як план дій Міністерства енергетики та вугільної галузі. Дякую. Шахтар, перша шахта, місто Нововолинськ. Розмовляли ми дуже багато з паном міністром. Нема ніякої дискусії з ним конкретної, тобто дискусія була, робить людина ті самі речі, що й робила далі. Ми підготували до нього звернення до Яценюка, до голови Верховної Ради Гройсмана, до губернатора Волинської області Гунчика. Звернення з вимогами, тому що іншої вже механізму впливу говорити немає як. Вимога перша – погасити заборгованість по зарплаті, встановити мораторій на всілякі зміни у вугільній галузі та Волиньвугіллі, закриття шахт, звільнення працівників, залишити фінансування підприємств в галузі у теперішньому стані, на рівні не нижче, ніж існував у 2015 році, підтримати відновлення Мінвуглепрому, ініціювати встановлення режиму вільної економічної зони у Волинській області. На час економічних перетворень шахтарі Волині гарантують якісну працю заради кращого життя нашого краю. З повагою, шахтарі Волині. Ось таке звернення підготували. Далі доповнить мій колега. Голова Незалежної профспілки гірників України державного підприємства «Шахта номер 1 Нововолинська» Мухамеджанов Анатолій. Слава Україні! Що я хочу сказати? На жаль, іде цілеспрямоване, планомірне знищення вугільної галузі, в якому приймає безпосередню участь і чи не найактивнішу, це міністр нашої вугільної промисловості Демчишин Володимир Васильович. Шахтарі Волині вимагають, щоб він приїхав на громадські слухання, які найближчим часом відбудуться у місті Нововолинську. Рішення про це прийняла міськрада сьогодні. Міськрада Нововолинська, і відчитався перед шахтарями про розвиток вугільної промисловості і, зокрема, наших шахт на Волині. Друге, безпека, незалежність України – це вугілля України. І тому, видобуваючи вугілля, ми тим самим зберігаємо безпеку і незалежність України. Неможливо закривати шахти, а тільки розвивати їх, інакше нас задушать. Третє. Необхідно постійно виділяти кошти на матеріально-технічне забезпечення, обладнання та устаткування. Все це призведе до планомірної роботи і беззбиткової роботи. Дякую. Перший заступник генерального директора Волиньвугілля Вітушко Олег Вікторович. Слава Україні! Хочу зазначити, що навіть во время Второй мировой войны фашисты не закрывали, не ликвидировали шахты. То, что сейчас происходит, я считаю, это спланированное уничтожение угольной галузи Украины. Этого допустить нельзя. И поэтому обращаюсь и к Верховной Раде, и обращаюсь и непосредственно к кабинету министра прекратить это безобразие, это преступление, которое сейчас происходит на сегодняшний день.
галузью управляют непрофессионалы. При разговоре с Демчишиным, да я банкир. Так извините, вы полетите в самолете, где будет управлять сапожник самолетом? Не полетите. Такая же самая ситуация сейчас у нас в галузью происходит. Человек не знает. Ну нельзя не специалистов держать в этой отрасли. Отрасли, которая является базовой отраслью промышленности страны. И поэтому прошу обратить внимание и прекратить это безобразие, которое на сегодняшний день происходит. У нас есть очень много талантливых и руководителей. Пожалуйста, обратите внимание. Спасибо. Дуже дякуємо. Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Ми вам дякуємо за інформацію. Дякую. Будемо заслідкувати за перебігом подій. Дуже вам дякуємо.